намагається врятувати свій проект «Південний потік», щоб постачати газ до Південної та Центральної Європи в обхід України. Російський президент Путін та міністр закордонних справ цього тижня ведуть переговори. Єврокомісія виступає проти цього будівництва через його невідповідність антимонопольним нормам ЄС. Угорщина, Австрія та Болгарія заявили, що продовжать участь у проєкті, незважаючи на позицію Єврокомісії. Міністр закордонних справ Словенії Карл Ер'явець напередодні після зустрічі з Лавровим заявив, його країна також готова взяти участь у Південному потоці. Енерговузлом трубопроводу, вочевидь, вирішили зробити Сербію. Ця країна з одного боку прагне в ЄС, з іншого не хоче втратити прибутки від транзиту газу та зіпсувати стосунки з Росією. Напередодні будівництво Південного потоку обговорили у Москві Путін та сербський прем'єр Олександр Вучич. За результатами всіх переговорів цієї ночі в Белграді компанія South Stream уклала контракт з компанією «Центргаз», яка входить до групи «Газпром», про будівництво магістральної ділянки газопроводу «Південний потік» на території Сербії. Сербські субпідрядники виконують лише окремі роботи. Ми з вашими колегами все обсудили вчора. І сподіваюся, що тільки ми будемо закінчили самый важный контракт сегодня по поводу Южного потока. И еще раз я вам очень благодарен за приглашение и очень теплый прием.